Ми зараз знаходимося в селі Підгірне Рожищенського району Волинської області. Оглянули зовні ферму, яку будує громадянин Нідерландів, тут не спитавши українців, не спитавши місцевих мешканців. Я зараз розкажу, чому ці ферми не має тут бути взагалі, і чому цієї ферми не має бути просто навіть по законодавству України. По-перше, чому її не має бути тут? Тому що такі ферми забруднюють ґрунт, забруднюють повітря, забруднюють воду. І це доведено лабораторними дослідженнями, наприклад, село Ковалин Київської області. Знайдені каліформні бактерії в питній воді мешканців. Всього 5-6 років ферма працює. Ще один приклад. Лабораторні дослідження села Шульгівка Дніпропетровської області. Також забруднені підземні води через ґрунт, великий міст азота, фосфатів, колодязі стають непитними. Хто тут будує? Давайте розберемося. Будує у нас Нік Ван Далсен, якого ми добре знаємо по фермі в селі Сінгури Житомирської області, де вся громада в шоці від його діяльності, де Державна екологічна інспекція у нього знайшла всі порушення, які тільки можливі, і у нас достатньо до цього фактів. Він порушує всі екологічні норми, він порушує норми пожежної безпеки, він порушує норми умов праці громадян. Він порушує, знову ж таки, от в Сінгурах його ферма, він скидає, цей Нік Ван Далсен, який зараз будується в Підгірному, він скидає відходи від своєї ферми на поля, на річку, яка тече поруч, в озеро, в озері вже заборонено купатися. Ми знаємо, як він веде бізнес на Житомирщині, і громадяни заборонили будувати цю ферму на Житомирщині, одноголосно проголосувавши проти, тому що таких бізнесменів в Україні бачити не хочуть. Але він не здався і приїхав сюди, в село Підгірне, де зняв ферму свого земляка Еріка, також з Голландії. Але він забув спитати дозволу місцевих мешканців. А я нагадаю, що згідно закону України про оцінку впливу на довкілля, стаття 4, у процесі оцінки впливу на довкілля забезпечується своєчасне, адекватне та ефективне інформування громадськості, чого здійснено не було. Громадяни села Підгірного не знали про те, що тут ведуться, вони не знали про небезпеки, які несе ця ферма. Громадські слухання тривали 3 хвилини 6 секунд. І після цих слухань люди, які були присутні, частково були прийняті на роботу. Це було декілька людей, яких близько 13 людей. Тому ці слухання не можуть бути визнані законними. Це фейкові громадські слухання. Громада була неадекватна, не своєчасна і неефективна повідомлена. Тому, згідно статті 12 цього ж закону, громада села Підгірного має всі права не допускати діяльності цієї ферми, оскільки була неналежна участь громадськості у оцінці впливу на довкілля цього об'єкту. Тому закликаємо всіх, хто може до цього приєднатися, до Верховну Раду, підтримати законопроект 1.0019 про заборону взагалі таких ферм. А районну раду Рожищівського району подумати про інтереси своєї громади і заборонити діяльність таких ферм на території району. До речі, подивіться, ця ферма стоїть не в кілометрі, ні 800 метрах, а в 1 метрі від полів, де люди вирощують культури, які будуть їсти і споживати. Звісно, що діяльність такої ферми забруднює ґрунт бактеріями і вірусами, які часто стійкі до антибіотиків і шкодять здоров'ю і взагалі небезпечні для життя місцевих мешканців.